Німеччина вирішила передати леопарди Україні. Цю сенсаційну новину напередодні пізно ввечері повідомило авторитетне видання «Шпігель». А згодом інформацію з посиланням на джерела в уряді підтвердили й інші німецькі ЗМІ. За даними журналістів, канцлер Олаф Шольц нарешті ухвалив рішення передати Україні леопарди 2А6. Це одна із останніх модифікацій танку. Точна кількість невідома, але дадуть не менше роти. Це 14 одиниць техніки. Якщо інформація ЗМІ відповідає дійсності, то вже сьогодні про передачу танків Україні має оголосити канцлер Німеччини. Найімовірніше, це станеться після 14-ї години за Києвом. У цей час на Олафа Шольца чекають у Бундестазі, де він відповідатиме на запитання депутатів. Рішення дати українському війську броню, вочевидь, ухвалили у вівторок ввечері, бо ще зранку міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус та генсек НАТО Єнс Столтенберг, які зустрічалися в Берліні, заявляли, консультації тривають. Дозвольте одну ремарку, адже все одно спитаєте. Щодо леопардів, нової позиції поки немає. Як я вже говорив, розраховую на те, що рішення буде прийнято найближчим часом. Обговорювали питання бойових танків. Консультації між союзниками продовжуються, і я впевнений, що незабаром ми знайдемо рішення. Німеччина відіграє ключову роль у нашому альянсі. Сьогодні ж Німеччина може дати згоду на реекспорт леопардів з інших європейських держав. Відповідний запит офіційному Берліну раніше направила Варшава. Поляки хочуть віддати українському війську 14 німецьких танків і розраховують отримати за них компенсацію від Євросоюзу. Звісно, ми звернемося за відшкодуванням. Це буде черговий тест доброї волі ЄС. Євросоюз має компенсувати нам кошти. Я сподіваюся, що це станеться. Тим часом американські ЗМІ повідомляють, незабаром в Україні можуть з'явитися і Абрамси. Нібито президент Джо Байден та канцлер Олаф Шольц домовилися про таку схему. Вашингтон дає ЗСУ свою броню, а Берлін розблоковує поставки леопардів з власних резервів та дозволяє реекспорт німецької броні з інших країн. За деякими даними, на зустрічі на авіабазі «Рамштайн» партнери зголосилися передати Україні 100 танків «Леопард». Серед держав, які увійшли у так звану танкову коаліцію – Польща, Фінляндія, Іспанія, Данія та Нідерланди. Нідерланди, наприклад, планують викупити орендовані у німців «Леопарди» та передати їх Україні. Про це повідомив прем'єр країни Марк Рютте. Тетяна Огунович, Слав Хрилов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.